Відпочивати в окупованому Криму не варто, закликає Держагенція з туризму і курортів. Відлежувати боки краще в Причорномор'ї, Приазов'ї і в Карпатах. Принаймні, там українцям буде безпечніше, ніж в Криму. То куди ж поїдуть відпочивати наші співвітчизники, дізнавалася Юлія Янчар. Это Евпатория, Заозерная. Таранья, очень, наверное, чистый пляж, очень один из лучших. Мелкий, один из лучших. Семья Плоскунек з-під Києва 10 років підряд їздила відпочивати до Криму. Там навчився плавати їхній молодший син, минулого 4-річна донечка. Пересматриваешь все эти кадры, ну, обидно до слез, конечно, за Крым. Просто это, ну, часть нашей жизни была. Столько лет туда ездили. Очень жаль. В цьому році сім'я вирішила не ризикувати. І вперше за стільки років Крим відміняється. Ми не поїдемо. Коли з дітьми хочеться спокійствия, тишини. Мені хочеться, щоб мене, скажімо, на вокзалі перевіряли. Знаєте, ми дуже хотіли на Шацькі озера як-то побачити. От, мабуть, в цьому році ми їх побачимо все-таки. Тому що, ну, озеро Світязь, воно дуже красиве. Моя мечта – сплавитися на байдарці по Дніпру. Тобто, ну, можна взнати Україну, Україна огромна, інтересна і неізведана нами. Ми краще знаємо Турцію, Єгипет, мабуть, ніж Україну. По інший бік вже окупованої території в Криму в готелях починають підраховувати перші збитки. Кажуть, ще до травневих броні вже відміняють. Були навіть кілька броні, нам прийшлося анулювати, були запроси від гостей, ми повертали гроші. В готелях, де зазвичай відпочиває 50 на 50 і українців, і росіян, сподіваються, що кримський сезон не зірветься. Навіть якщо співвідношення відпочивальників зміниться у сторону росіян. Я абсолютно впевнена, що ось сезон 2014 состоится. Ситуация стабилизируется, и люди перестанут относиться к Крыму как к частичке России либо Украины. Крым – это Крым. Є вже тут навіть перші відпочивальники з України. Ольга з Краматорська взагалі з річним синочком приїхала. Минутку на одной границе, минутку на другой, проверили документы, увидели, что идет семья с ребенком, и без проблем доехали, очень хорошо, замечательно. Не відмовляються від поїздки в Крим і туристичні інструктори з Миколаївщини, які возять групи в гори. Хоча клієнтам рекомендують Карпати і Кавказ. Білети практично ніхто не купує, всі групи комерційні відмінились, і ми їх перенаправили на Карпати, некоторі на Грузію. Опасення є в будь-якому випадку, тому що дуже часто в новостях, так і на форумах, там, где люди общаются, проскальзывают сообщения, что все-таки не все в порядке. То есть людей останавливают, бывает такое, что выворачивают прямо их вещи там на вокзале, на перрон, разбрасывают, что-то ищут непонятно что. Хотя как бы видно, что эти люди не экстремисты, что не туристы. За підрахунками Держагентства з туризму, тільки минулого року Крим відвідало понад 4 мільйони українців. Однак сьогодні офіційно їм рекомендують відвідувати інші курорти України. Ми не можемо гарантувати безпеку українських туристів на цій території. Тому ми рекомендуємо нашим туристам відвідувати інші курорти країни. Розумію, що з красою Криму важко конкурувати, та все ж Чорноморське та Азовське прибережжя цього сезону може суттєво піднятись. Одеська область, якщо ми говоримо про морський відпочинок, відпочити в Херсонській області завжди рада туристам. Західна Україна. В цьому році історичний шанс фактично є в українських курортів позмагатися з світовими курортами за ці 4 мільйони українців. Шанси на вітчизняний відпочинок прогнозують навіть у турфірмах, які займались закордонним напрямком. Кажуть, у них зараз взагалі впали продажі на 40%, бо ціна виросла від долара. Однак до них почали дзвонити навіть ті, хто жодного разу не був за кордоном. Дзвонять звичайні люди, які раніше дихали в Криму, ось зараз хочуть дихнути за границею. Да? И мы, конечно, предлагаем какие-то варианты отдыха, потому что на эти деньги, допустим, там, они тратили раньше $1200 или там $1000 в Крыму, да? И мы говорим, что спокойно за границей, в Болгарии, в Турции, в Черногории, в Хорватии можно спокойно дать на эти деньги. Юлія Яншар, Олекса Мироненко, Ірина Заїка, Діана Спляренко та Юлія Фінгарет. Програма «Вікна» СТБ.